На місце події виїхала криміналістична лабораторія, виїхала слідчо-оперативна група та керівництво поліції. Як вдалося встановити це? Місцевий мешканець, 51-річний чоловік, який був власником пунктів обміну валют. У чоловіка дійсно були виявлені тілесні ушкодження у вигляді вогнепального поранення в районі лівого плеча. Наразі вживаються заходи по пошуку осіб, які причетні до його вбивства. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Розслідування та слідчі дії тривають.